В ефірі актуальне інтерв'ю. Вітаю тих, хто щойно долучився до 9 каналу. Сьогодні гість студії – позаштатний радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Євген Поляруш. І дві основні теми спілкування – це проведення культурно-масових заходів в умовах карантину та ситуація із будинком органної та камерної музики. Доброго вечора нашому гостю. Тож, у нас з вами дві теми сьогодні. І перша про те, як проходять і як мають проходити культурно-масові заходи в тих умовах, які сьогодні маємо, в умовах карантину. Які правила діють? Доброго дня. Переді мною документ постанови Головного державного санітарного лікаря України. Це тимчасові рекомендації в умовах карантину. Давайте зупинимось на декількох пунктів, таких основних, які має дотримуватись під час проведення культурних заходів. Першим пунктом є, що в закладах культури при проведенні заходів має бути визначена відповідальна особа, яка проводить температурний скринінг. Тобто на вході там, у підприємство культури чи заклад культури є особа, яка фіксує температуру. Якщо температура перевищує 37,2 градусів по Цельсію, вона не допущена до заходу. Значить, другим пунктом є на вході або на території місця проведення заходу розміщуються інформаційні матеріали. Щодо індивідуальних захисту, щодо профілактики коронавірусу та і таке інше. Це одне з головних правил проведення культурно-масових заходів. Також при організації та проведенні дуже такий важливий момент – недопущення скупчення відвідувачів. Да? Скільки людей зараз дозволено відвідувати? Ну, дивіться, зараз є, ми там дійдемо до цього пункту, але одна людина на 5 квадратних метрів. Так. Це умова там цієї постанови. Тобто організатори мають розрахувати приблизну кількість людей, яких вони там пускають. Да, як виходять, наприклад, у театрах вони заповнюють не всі. Місця, так. В кінотеатрах вже відкриті, вони також через крісло воно там люди сідають. Розміщуються, так. Да. Угу. Тобто це далі. Четвертим пунктом, то, що ми тільки що зазначили, не більше однієї особи на 5 квадратних метрів. Ми кажемо і про площу огороженої території, да, для заходів просто небо, або загальну площу приміщення, в якому проводиться. По восьмому пункту у нас є ще таке поняття, якщо організатори повинні забезпечити, да, якщо це приміщення, вологе прибирання місць найбільш скупчених людей, дезінфекцію поверхні, превентивні норми, попередження розпространування коронавірусу. Це основні пункти, я хотів би відмітити щодо головного, щодо постанови головного. Так, скільки людей може увійти всередину? Там раніше було обмеження там до 50, до 100, там більше 100 заборонено. Ну, дивіться, зараз є таке, або тільки мають рахувати? Тільки рахувати, так. Да. Чим більше зала, тим більше місць можна зафіксувати. Але дивіться, з точки зору комерції, да, з точки зору самоокупаємості цього культурного продукту, вона не є, скажімо так, дуже приємна для організаторів, тому що... Невигідно, але, вірніше, як сказати, ми, організатори, щоб зробити концерт на належному рівні, заплатити гонорари артистам якісь організаційні розходи, вони повинні підвищувати плату за вхід. Да. І хто страждає в цьому? Звичайно, глядач, який хоче попасти на цю виставу чи якийсь захід, але коштує вона там в 2-3 рази більше.
ніж... Ну, люди потребують видовища. Ну, не видовища, а якісь мінімальні якісь потреби, розумієте. Угу. Я вважаю, що культура найбільш пострадала в условиях карантину. Да, карантину, тому потрібно її реанімувати навіть на селекторної нараді при міністрові культури. Він зазначив, що будемо розвивати культуру, будемо уділяти достойну увагу, щоб далі культура в районах, в центральних містах, вона, скажімо так, відбудовувалася. А скажіть, будь ласка, оці правила, які ви щойно озвучили, вони діють постійно або ж вони діють за графіком змінення оцих червоних, помаранчевих, зелених зон? Там кожного тижня вони мінятимуться, якщо міняється епідситуація. Да, у нас правила зелена також... зона, да, тобто, це тимчасові рекомендації. Прогнози робити дуже важко, тому що, можливо, це закінчиться там в наступному місяці, а можливо, це буде продовжуватись там цілий рік. Угу. Ми не можемо. Тому поки це тимчасові, і вони будуть я думаю, що вони будуть переглядатися кожного якогось періоду. Угу. Хто відповідальний за додержання цих правил? Той, хто організовує захід, той, хто є власником будівлі, також звичайно, організатор. Той, хто бере на себе відповідальність в організації цього заходу, той несе відповідальність про дотримання норм, про антисептики, маски такі. Державні органи влади не несуть за це відповідальності. Якщо це там територія міста або територія області, є відповідальність? Відповідальність лише на організаторах. Тобто контролюється, я так розумію, поліцією. Так. Якщо є якісь норми порушені, то фіксуються і накладається штраф. А контролює взагалі поліція? Взагалі сьогодні це можливо контролювати? По-перше, я думаю, що це направлено на свідомість громадян, свідомість організаторів, тому що здоров'я людини – це перше, що стоїть на першому місці взагалі людини. Тому люди повинні самі розуміти, що це небезпечно, і рекомендації, які дають нам Міністерство охорони здоров'я, потрібно дотримуватись. Тобто можемо апелювати тільки до свідомості наших громадян. Якщо вирішили відвідувати, то відвідувати за правилами. Якщо не можуть виконувати правила, краще не відвідувати. Так? Краще не відвідувати, так. Так, добре. Ну, сподіваюся, проблем не буде, люди вже навчені, карантин у нас. Дуже ми ще раз звертаємось зберігати, скажімо так, дотримуватись тих норм, які нам рекомендують Міністерство охорони здоров'я, використовувати антисептики, маски і таке інше, щоб зберегти здоров'я. І підтримувати культуру. І підтримувати культуру. Давайте до питання, що стосується культурної сфери, зараз перейдемо. Мова про ситуацію, яка склалася сьогодні навколо органного залу. Я знаю, що незабаром, зараз скажете точно, якого числа, закінчується меморандум, термін угоди, яку підписали власники будівлі, релігійна громада і обласне комунальне підприємство, яке володіє органом. Так? Так. А що буде далі, коли закінчиться цей термін? Ну, дивіться, 26 серпня закінчується мирова угода, і вона, скажімо так, деякі ЗМІ та деякі активісти б'ють у спалах, що далі робити, але буквально на цьому тижні є гарна новина по цьому питанню. Релігійна громада написала лист до Дніпропетровської обласної ради щодо продовження мирової угоди. І саме тому ми розуміємо, що орган залишається на місці, люди залишаються працювати і далі радувати гостей та А можете пояснити коротко, що це за мирова угода, чому склалося, що такий документ існує? Ну, дивіться, 10 років тому була судова тяганина щодо належення цього
Будівля належить релігійній громаді. Будівля належить релігійній громаді. Вона спочатку належала Дніпропетровській обласній раді, потім передали її, потім судова тяганина. І вона 10 років тому закінчилась тим, що була мирова угода. На даному етапі будівля, територія, земля, вона належить релігійній громаді. Так. На балансі Дніпропетровської обласної ради знаходиться саме підприємство і сам орган. Це комунальне підприємство, яке володіє органом. Так, комунальне підприємство Дніпропетровської обласної ради. Так. Деякі задають питання, чому от вона в такому стані і чому не піклуються про неї, чому не думають про неї. Да? Там критичний стан, там є загроза руйнування, там треба ремонт робити. Треба ремонт робити. Але ми повертаємося декілька кроків назад і розуміємо, що обласна рада не може її ремонтувати. Чому? Поясніть чітко. У зв'язку з тим, що сама будівля знаходиться на балансі у релігійній громаді. Керівництво обласної ради, керівництво органного залу зверталося. Давайте реконструювати, давайте щось робити, щоб не завадити там руйнуванню. А релігійна громада відповідала, що грошей немає, тому ми не можемо цього робити. Ну, зараз готуються якісь компромісні рішення щодо вирішення цього питання, і ми вже вийшли напряму з цими переговорами. Я думаю, що найближчим часом ми маємо винайти рішення, як бути далі. Тобто перший етап у нас по подовженню мирової угоди вже є, а другий етап, як ми будемо реконструювати, як ми будемо проводити до ладу, це зараз розробляється і я вважаю, що скоро буде винайдено. Дуже багато говорили про те, що можливо цей орган перенести в інше місце. У нас є у Дніпрі, а можливо в області, місця, куди можливо розташувати конструкцію? Теж таке важке питання. Чому? Тому що орган сконструйован. Його будують під спеціальну будівлю. Так, під спеціальну будівлю. Чому? Тому що от та компанія, яка це підготувала, там компанія Заур, да, фірма, яка зробила цей орган, вона приїжджала декілька років тому у Дніпропетровськ і проводила моніторинг зданий існуючих, які вже є у місті Дніпрі, але не знайшла жодного місця, жодної будівлі, в яку ми можемо перенести цей орган. Тобто орган або залишається там, де він є, або будується нова будівля, але це вже інша історія. Угу. На даному етапі орган там, де є. Угу. А які ще компромісні рішення можуть виникнути? Там, намалюйте, принаймні, які, можливо, це виділення коштів. Ремонт треба робити, там треба підтримувати там спеціальний режим існування цього інструменту. Так? А що можливо, якщо грошей нема і перенести неможливо? Альтернативи, їх небагато. Я ж вам сказав, що або він залишається там, або він залишається, так. Або він строїться нова будівля. Але це великі кошти навіть для обласної ради, для можливо там залучати якісь там меценатів. Меценатські кошти. Але цим питанням потрібно займатися. Чи ми займаємось? Ми там ведемо переговори, але на даному етапі орган залишається там, і ми боремось про те, щоб зробити і ремонти, і всі відповідні роботи. Наскільки критична ситуація будівлі? Складно оцінити. За будівлею внутрі там дотримуються працівники домоорганів. Фахівці підприємства. Так, фахівці підприємства. Фасад будівлі і там прилегла територія, вона в дуже такому критичному стані. Все ж по той же причині, яку я там раніше озвучив, але будемо шукати рішення для вирішення цього питання. І богослужіння там сьогодні також проходять? Так.
там богослужіння, у них там є окрема територія, на якому вони проводять там богослужіння, і сама зала, концертна зала, органного залу. Ну, сподіваюся, що найближчим часом ви компромісні рішення знайдете, да, і не постраждає ні інструмент, ні люди, ні будівля. Все заради культури. І я сподіваюся, що ви прийдете у цю студію і будете розповідати про результати перемоги. Добре, домовимося. Дякую за візит. Дякую нашому гостю за спілкування. Глядачам нагадаю, розмовляли із позаштатним радником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Євгеном Полярушем. Дякуємо за увагу. Залишайтеся на 9 каналі і до зустрічі у четвер ввечері.